Сергей вищих Викторович, вы посадових осіб. работали руководителем, ну не только руководителем, стали руководителем при 4 генеральных прокуроров. Была такая ситуация всегда, то есть и при Махницком, и при Шокине, и при Луценко, Так, и при Яреме. Вы питання в сталкивались тому, с одними и теми же проблемами? так, питання в тому, що саме основна проблема наших правоохоронних органів, як прокуратури, так МВС, так і СБУ, так і будь-яких, скажімо, правоохоронних органів інших, що у нас йде заточеність на керівника. Тобто на волю керівника, незалежності від того, чи воля ця відповідає закону, чи не відповідає. Така структура вибудовувалася впродовж всієї незалежності України, і хоча б за часів, скажімо, Януковича, вона набула вже одіозних розмірів, коли надання вказівок правоохоронцям на вчинення злочинів не викликало їхнього ніякого спротиву. Але саме гірше, що вона після Революції Гідності, ця система не була зломана. Тобто і кожен із генеральних прокурорів, в принципі, використовував, ставав на цю посаду і не пробував зробити так, щоб ті слідчі, ті прокурори, які відстоюють закон, вони мали повний захист. А саме користувалися плодами цієї, скажімо, створеної системи, яка вбиває якраз зміни в країні на краще, тому що від правоохоронних органів це якраз найбільше залежить. Это понятно и безусловно, но и были очень большие надежды, в том числе как бы на ваш департамент и на Генеральную прокуратуру. При ком из генеральных прокуроров вам было легче всего работать, при ком хуже всего? Можете рассказать вот об этой части вопроса? Ну, в частині, якщо говорити, у нас було створено в останні 2 місяці роботи ЯРЕМ. Генерального прокурора, то на той час, тобто там було максимальне сприяння, тому що було створено саме управління, тобто виділені і техніка, і автомобілі, і збільшувався штат постійно, і було дослухання до проблематики, але ця робота закінчилася буквально за 2 місяці. Мається на увазі, був змінений генеральний прокурор. А в наступному, в принципі, почалося як і при Шокіну, так і при Луценко ситуація, коли на словах суцільна підтримка, на словах ми кажемо, там справа, розслідування номер 1, але коли доходить до усунення якихось проблем, до усунення перешкод, до надання дієвої допомоги, ці слова забуваються. Можете на конкретном примере проиллюстрировать того, как там генеральный прокурор или руководство прокуратуры генеральное запрещало или вам не давало какие-то вещи, в которых вы нуждались? Якщо ми говоримо саме про розслідування справ Майдану? Ну, начнем давайте с дела Майдана, потому что, собственно говоря, благодаря этому власть пришла в Украине, да, вот те люди пришли к власти в Украине, да, расстрелу Небесной Сотни, и это, в принципе, ну, наверное, как бы дел чести у нас много у правоохранительных органов, но это самый вопиющий вопрос, который в преддверии Майдана задается каждый раз. Ну, це в першу чергу в минулому році, тобто якраз теж до річниці Майдану був скорочений на 60 осіб наш департамент, тобто 40 слідчих і 20 прокурорів, не дивлячись на неодноразові рапорти про те, що це є критично для цих розслідувань, тобто реагування на це не відбувалося. Також і в частині, знову ж, це багато технічних питань. Тобто, знову ж, якщо говорити про ті ж самі кабінети, де у нас по 2-3 слідчі знаходяться, чи навіть 4, а то і 5 є в одному кабінеті. Це начебто і дрібниця, але все рівно вона впливає. Ну, если честно, да, мне кажется, это звучит именно как мелочи такие, с которыми нужно было мириться. Ні, тобто ми, знову ж таки, це ж не значить, що ми зупинились, сказали, ой, які нам важко, і ми не будемо працювати. Тобто робота відбувається щоденно. Ну, это, скажем так, для меня это не объективной причиной, чтобы не было результатов расследования спустя такое количество времени. Вот честно скажу вам, как гражданин, даже не как журналист, который... Знову ж таки, що ми називаємо результатами розслідування? Ну, это я у вас должна спросить, что мы называем результатами расследования. О чем вы выходите 21 ноября в годовщину Майдана, 4-ю годовщину, и о чем генеральный прокурор, и вы будете рассказывать?
я буду розповідати про ті результати, які дійсно є на сьогоднішній день, і про те, на якому етапі розслідування, про те, чого вдалося досягти, і чого не вдалося досягти, і чому цього не вдалося досягти на сьогоднішній день. Тобто, якщо говорити просто цифри назвати, то сьогоднішній день притягнуто до відповідальності 380 осіб, стосовно 250 направлені обвинувальні акти до суду, і маємо 48 осіб, які визнані винними у вчиненні злочину за вироками суду. Если говорить о самом черном дне революции, да, расстрелах 20 февраля, что по этому эпизоду? По цьому епізоду повідомлено про підозру загалом 32 особам. Тобто це починаючи від тих осіб, яких ми інкримінуємо організацію вчинення злочину, це колишній президент, це міністр внутрішніх справ, його заступники, керівництво Київської міліції та 26 беркутівців, це командир полку, його заступник і 24... Сколько из этих людей физически находится в Украине? 5, які перебувають на лаві підсудних у Святошинському суді, де вже другий рік відбувається судовий розгляд цього обвинувального акту стосовно 5 беркутівців. Скажите, пожалуйста, вы с родственниками героев Небесной Сотни общаетесь, безусловно? Так, звичайно. Довольны ли они результатами следствия спустя такое количество времени? Звичайно, що повного задоволення немає, воно його і в нас немає. Тобто, тому що хотілося б набагато більше. Звичайно, в більшості вони приймають участь у більшості процесів, тобто де вони чи по 20 лютого, чи по 18-го, тому що по кожному з епізодів подій на Майдані є завершені обвинувальні акти і справи розглядаються в суді. І вони наочно вже бачать, як відбувається розгляд цих справ і яка проблематика. Тобто, і вони дійсно висловлюють своє обурення стосовно ходу судових справ, тобто більшість яких розглядає безрезультативно тривалий час. Чому? Тому що, наприклад, по декількох кримінальних провадженнях та навіть десяток підготовчі судові засідання, які мають проводитись в принципі за одне засідання, вони проводяться рік-півтора. Тобто навіть до суті справи не приступає суд. Вы можете сказать сейчас, ответить очень коротко на этот вопрос, да или нет? Есть ли политическая воля для раскрытия дел расстрелов Небесной Сотни в этой стране? Ну, на Ви ж знаєте, що від день, цього залежить дуже багато від політичної волі. Дійсно, саме по собі розслідування, воно не просто результат когось притягти, а це якраз виправити ту, про що я сказав, правоохоронну систему, коли керівники дозволяли собі давати злочинні накази, да? А правоохоронці їхні підлегли, тобто ті особи, які захищають закон, їх виконували стосовно мирних громадян. Це має бути змінено за результатами розслідування, але на сьогоднішній день в мене є чітке переконання, що це розслідування, крім потерпілих, їх адвокатів родин Небесної Сотні і слідчих та прокурорів, воно не цікавить. Тобто політичної волі немає. Ні, політичної волі нет, вищого руководства країни в тому числі. Тому що робота, вона триває і продовжується, і не зупиняється, знову ж кажу, кожного дня, не кожного дня, можливо, раз в тиждень повідомляється про підозру, направляються обвинувальні акти. Ось буквально вступив в дію вирок стосовно 2 тітушок, які брали участь в провокації на Щорса, коли були побиті автомайданівці. Тобто додатково є результат, робота триває, але немає допомоги інших правоохоронних органів. Немає сприяння керівництва. Кого конкретно? Яких правоохоронних? Ну, крім безпосередньо слідчої роботи, є оперативна робота, Да, тобто надання інформації. Це давайте СБУ, озвучимо відомства, СБУ і МВС. Тобто, якщо говорити про МВС, то є робота в частині розслідування тітушок, тобто цивільних осіб. Що торкається правоохоронців, чи тих самих міліціонерів, чи СБУшників, якщо брати зі сторони СБУ, тобто в цій частині за весь час розслідування жодної інформації щодо
причетності тих чи Ну, інших мы эту осіб. тему с вами тоже обсуждали и ранее, что министр внутренних дел Аваков делает все возможное, чтобы этих людей как-то сохранить, да, в ведомстве, в каком-то виде, так, в том дійсно. числе отправляя в зону боевых Це действий. було в 2014 році. В наступному, тобто, повідомляються про підозри багатьом особам, вони продовжують працювати на своїх посадах. І ці ж приклади стосовно начальника управління громадської безпеки Національної гвардії, діючий, йому повідомлено про підозру у організації, як середня ланка протидії протестним акціям, віддання вказівок 18 лютого, а також неофіційна передача коштів беркутівцям за, в лапках, хорошу роботу. Він продовжує працювати, уже рік він підозрюваний, він продовжує працювати на посаді начальника управління громадської безпеки Національної гвардії. Начальником управління департаменту превентивної діяльності продовжує працювати і його перший заступник, теж 2 підозрюваних у протидії протестним акціям. Тобто це підрозділи, які якраз в функціях яких була організація, координація тієї всієї протидії протестним акціям. І на сьогоднішній день, не дивлячись на повідомлення про підозри, вони продовжують працювати. Чи будуть давати Скажите, показання когда вот, їхні підлеглі? Генеральный прокурор Юрий Луценко в последний раз интересовался у вас, как человека непосредственно ответственного за этот огромный кусок работы, положением дел? Генеральний прокурор безпосередньо зі мною спілкувався ще на початку року. Після того він припинив зустрічі, навіть на мій лист про те, що пояснив, що відбувається, і це є також шкодить розслідуванню. Тобто була така єхидна відповідь, що ви займаєтесь дуже важливими справами, тому ми вас відволікати не будемо від генерального прокурора. Але яке тут може бути А вам вообще эта коммуникация іронія, нужна? якщо... Вам коммуникация нужна с генеральным прокурором? Ну, звичайно, тобто є багато питань, які виникають, в тому числі щодо координації дій з іншими правоохоронними органами, які можна вирішувати в швидкому режимі, а не просто займатися листуваннями. Так, генеральний прокурор мав контакти з підлеглими, тобто зі мною він не бачився, але з підлеглими декілька разів бачився. Його цікавить виключно питання, що стосується заочного провадження щодо колишнього керівництва. Тобто це президента, міністра внутрішніх справ, голови СБУ, тобто вищих посадових осіб, які ми повідомили про підозру у протидії протестним акціям. Тобто в цій частині він інформацію отримує, але знову ж таки минуючи мене. Понятно. Вот вы, кроме дел о расстреле Небесной Сотни, о преступлениях против участников протестных акций, расследовали экономические дела, расследуете, да? Но вот сейчас возникла такая ситуация, что весь этот стос дел огромный, да, вы должны будете передать либо НАБУ, поскольку Государственное бюро расследований до сих пор не создано. Как вы думаете, это похоронит дела? И вообще, что сейчас происходит с делами? Потому что вот я хочу вам сказать, буквально вчера я общалась с окружением бывшего нашего президента Януковича, и они сказали, что Юрий Иванющенко, например, за закрытие всех дел запросил нынешней власти 45 миллионов долларов. Как вы относитесь к этой цифре и можете ли как-то ее прокомментировать? Це нереальна цифра, тобто просто що мені невідомо про такі факти, але виходячи з того, з розвитку подій, з прийняття рішень судами, тобто які все-таки призвели до того, що був знятий розшук його і не розглядалися, не скасовувалися постанови суду про необхідність закриття провадження, то звичайно, що це неможливо дійсно просто так. Але це має розслідувати. Якщо є така інформація, то звичайно НАБУ має це питання підняти. А якщо говорити загалом, то в мене таке, знову ж таки, в нас все відбувається в рамках реформ останні 3 роки. Мені здається інколи, що цим кажуть, у нас багато недоліків, але нас не чіпайте, тому що ми реформуємося. Це для виправдання тих проблем, які існують. Відсутствие результатів діла. Так, і загалом реформи, ну, як загальна реформи, повинні удосконалювати якусь діяльність. Так? А якщо говорити про ці, знову ж з вашого питання про можливу шкоду для впроваджень, то мені здається, що реформи використовуються для того, щоб нашкодити, а не удосконалити, покращити якусь роботу, тому що будь-яке реформування, воно повинно давати якийсь ощутимий результат. Тобто, а ми
Ну, але як мінімум воно не повинно шкодити для розслідування. Якщо ми говоримо, що є кримінальне провадження, дійсно нам розслідується, то не тільки нами, а з іншими слідчими прокуратури велика кількість проваджень підслідних НАБУ, які залишилися, то настання 20 листопада, після чого слідчі прокуратури втрачають повноваження, воно дійсно призведе фактично до зупинки розслідування цих проваджень або по багатьох до повного припинення Сергей, розслідування. ваше мнение. Сначала правка Лозового, теперь вот эта непонятная история с передачей дел НАБУ. Это все делается для того, чтобы все-таки экономические преступления режима Януковича не расследовались и были похоронены? Можете сказать да или нет? Можу сказати категорично, що так, це робиться для того, щоб ці справи не розслідувались, тому що упродовж роботи по кожній справі, де ми виходимо до якогось результату, відбувається тиск, але вже певно встомилися. Вот здесь вот давайте подробнее. Со стороны кого давление? На вас конкретно оказывалось? Ну, це ще стара історія щодо розслідування справи Клименка. Тобто, коли в 2016 році заступник генпрокурора Столярчук вказував, що певних осіб не треба притягувати, да, за вказівкою генерального прокурора, і тоді стояло питання там, мене про переведення в інші. Але коли знову ж прийшов генеральний прокурор Луценко, тобто йому цю всю проблематику того тиску було, і там ще було щодо Сухолуччя, щодо непритягнення колишньої голови Київської адміністрації, тобто йому передав всі документи стосовно цього тиску, сподіваючись на захист. Але замість того, через тиждень було передані документи про те, що прийнято рішення генеральним прокурором передати розслідування справи за обвинуваченням Клименка до головної військової прокуратури через начебто неефективність розслідування, хоча справу в очі ніхто не бачив, коли приймав, і на мою думку, це чиста фальсифікація. Та ж сама ситуація була і справою щодо так званих вишок Бойк. Коли ми доповіли генеральному прокурору, що бачимо перспективу в розслідуванні цієї справи, це було у вересні минулого року, відразу з'являється постанова щодо того, щоб змінити слідчий підрозділ, знову ж таки передати військову прокуратуру. Така ж сама ситуація з одним із епізодів по підозрі. Ні, Курченко до нас не дійшло. Ми ставили питання, що передайте, його так і не передали. По Присяжнюку, по економічним епізодам, яких інкримінується Захарченку, тобто така ж сама ситуація, але саме кричуще було по нашому одному з епізодів, щодо де слідчі зібрали дані повідомлення про підозру у розкраданні муніципального майна голові одного з апеляційних судів. Впродовж 4 місяців тягнули, заступник генерального прокурора не підписував, хоча він повинен був в стислі терміні прийняти рішення. А після того, коли вже скаргами наші і я, і слідчі закидали, то вони просто теж винесли постанову про те, щоб забрати це кримінальне провадження від нас, теж через неефективне розслідування, знову ж таки не читаючи це провадження. І коли сказав, що почали оскаржувати ці дії генеральному прокурору з тим, щоб цього не відбулося, і не передавав справу, допоки не буде прийнято рішення про законність цих постанов, то я за це отримав догану.